Держава у 2019 році перевірить понад 17 тисяч підприємств. Увагу в основному звертатимуть на договірні стосунки компаній з фізичними особами-підприємцями. Міністерство соціальної політики України вже опублікувало на своєму сайті проєкт закону, який передбачає заборону використовувати цивільні відносини між компаніями та ФОПами. На цю тему розмовлятимемо з гостем студії Валерій Клочок, економічний експерт у нас в гостях. Пане Валерію, вітаю вас. Доброго дня. Зокрема, перше питання. Чому виникла потреба викривати отакі подібні схеми? Я спеціально для того, щоб відповісти на це питання максимально коротко, підготував статистику з офіційного сайту Державної фіскальної служби, де, власне, йдеться про надходження до місцевих державних бюджетів. Так. І от хочу навести таку дуже цікаву цифру, що за 2018 рік Державної фіскальної служби України забезпечено надходження єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування на рівні 228 мільярдів гривень. Угу. Для порівняння, це із 2017 роком більше на 47 мільярдів, ніж було. Я коли у 2017 році ще аналізував ініціативу стосовно ЄСВ, підвищення мінімальних зарплат, відносно яких розраховується цей єдиний соціальний внесок, то мої прогнози були на рівні 30 мільярдів гривень. Але вони не виправдалися. Бачите, 47 сталося. Так. Якщо говорити вже про інші надходження стосовно, наприклад, там, з спеціального фонду, місцевих бюджетів, там також, звичайно, що цифри збільшуються. Угу. І тому всі ці ініціативи Кабінету міністрів і уряду, яким, власне, ініціює для ухвалення в парламенті, вони спрямовані виключно на одне – збільшення дохідної частини державного бюджету. Угу. Ні про яке забезпечення прозорості роботи ринку, праці, прозорості роботи ведення бізнесу мова не йде. Тут абсолютно прозорий, вибачте за це, що я говорю, тавтологію, прес на малий та середній бізнес. Тобто, з вашого боку, чому? Це така негативна ініціатива, да? Тому чому що вона так спрямована не на такі от речі, які ви кажете, да? Поліпшення праці так, для так працівників, а саме от… Чому я так про це говорю? Тому що взагалі не можна заперечувати використання взагалі такої схеми, от власне про що ви говорили, але, ну перепрошую, це не схема, це законом дозволений порядок відносин між різними суб'єктами господарювання, які мають різний так статус, і вони не порушують закони в цій частині. Тому, а як же шановна влада, або ж ви не дозволяєте працювати взагалі ФОПам, забороніть їх, або не застосовуйте подібних механізмів впливу на їх господарські відносини. Тому що, вибачте, але це виглядає трохи нещиро. А мета у вас одна, попри те, що ви не забезпечуєте рівних умов ведення господарської діяльності для всіх учасників ринку, податковий прес, а тут навіть не податковий прес, тут, вибачте, але притягнуто за вухи якісь ініціативи, перевірки ФОПів за те, що вони надають свої послуги, працюючи на великі компанії. Чому така взагалі ситуація виникає? Це, ну, відбувається взагалі для того, аби підприємство вижило. Скажу вам щиро, тому що часто тому що і густо за великі податки, я так розумію, так, якщо підприємці, власники компаній менших, більших не спроможні сплачувати в повній мірі ті податки, які заявила держава. Нагадаю, це 22 ЄСВ і 19,5 – це податок на доходи плюс військовий збір. Угу. Загальна сума сягає більше 40%. Так. Від однієї гривні ви маєте сплатити 43, майже 44 копійки податків. Ну, хтось мені може закинути. Ну, ви знаєте, в країнах Європи навіть більше є ставки. Є, я не заперечую. Але дохідність бізнесу в Європі в рази більший. Угу. Отут виникає запитання. Але ж ми повинні забезпечувати дохід. Ми повинні там, ну, припиняти такі сірі схеми, так, щоб так, їх так, не так було. Звичайно, що повинні. Угу. Але для того, щоб бізнес нормально працював, його оподаткування повинно бути мінімальним. Тоді він буде прозорим. Угу. На сьогодні такого механізму нема. Натомість є інше джерело, яке взагалі можна було б державі використати для збільшення прибутку, для збільшення дохідної частини бюджету. Але це не робиться. Що я маю на увазі? Буквально на початку цього року з'явилася інформація про те, що на Віргінських островах заборонена офшорна зона, це які входять до складу Великої Британії. Дуже цікава інформація, і ми взагалі про це говорили в одному із ефірів, на одному із радіо, і обговорювали, як це взагалі може вплинути на Україну. Ну, принаймні, поки що на Україну це ніяк не вплине. Але в чому полягає сам сигнал? Він полягає в тому, що оцей бізнес великий, який використовує ці схеми, але попри це він використовує іншу схему, яка наносить дуже суттєвий удар економіці України. Угу. Уявіть, на секундочку, 9% внутрішнього валового продукту щороку виводиться в офшорні зони.
9%. За період незалежності ця сума сягнула майже 165 мільярдів доларів. Це гроші, яких нема в Україні. Ви уявіть, в цій ситуації, чи варто нам було б говорити про зовнішні борги, аби якісь механізми впливу на реалізацію саме цієї частини в Україні вони реалізовувалися владою. Я не можу сказати, заперечувати однозначно, що от нічого не робиться. Показовим в цьому відношенні є програми кандидатів президенти. І от саме чинного президента, про який говорить, що він готовий був би розглянути ухвалення закону про податок на виведений капітал. Але ось останнім часом з'являється інформація, що це питання він хоче розглядати після виборів. Питання чому? Тому що сьогодні Міжнародний валютний фонд ставить йому серйозну умову, що він не буде працювати в випадку ухвалення цього законопроекту. Хоча я вважаю, що це дуже позитивний для бізнесу в Україні законопроект. Інші кандидати президенти, пані Тимошенко, вона говорить про новий курс. Там теж є позитивні моменти. І саме говориться про зниження податків. Те, про що ми говоримо з вами в студії. Є інші хороші теми, які б варто було б взяти на озброєння, але влада їх не бере. Повертаючись знову до офшорних питань і збільшення дохідності частини. Дохідність можна збільшувати, якщо ви збільшуєте вартість свого продукту, якщо ви займаєтесь виробництвом всередині країни. В цьому відношенні позитивно є програма Ляшка, кандидата президенти. Я зараз не займаюся агітацією, але просто хотів би звернути увагу на те, що кандидати інколи говорять правильні речі, їх треба використати. Повертаючись до офшорів, ще одна ініціатива Наливайченка Валентина, який говорить саме про ті офшори, що звідти можна забрати ці гроші і перевести їх в бюджет. От де треба шукати проблему, а не продукувати оці проекти законів. Я більш чим переконаний, що цей проект закону буде ухвалений. І та низка перевірок, які сьогодні заявила влада, я, чесно кажучи, не знаю, як бізнес виживе. Мені це дуже боляче, тому що, власне, і я займаюся підприємницькою діяльністю, і знаю ці проблеми. І ще один такий дуже цікавий нюанс, я перепрошую, але про наболівше. Звичайно. Фізичні особи-підприємці у нас повинні працювати за спрощеною системою в усіх відносинах. В тому числі, вони нібито і не повинні вести бухгалтерський облік. Так уявіть ситуацію. Сьогодні, напередодні Нового року, видано черговий лист Державної фіскальної служби України, яка зобов'язала приватних підприємців, які перебувають на другій групі і першій, вести первинний облік документації. Не лише касову книгу, а й первинний. Вибачте, в такій ситуації, якщо ти стоїш на ринку, тобі треба наймати додатково бухгалтера. Невже влада не бачить, що вона таким чином знищує і робить великі перепони бізнесу? Але в цьому сенсі, в неї є козир, який дійсно не можна не сказати. От мені на очі потрапив лист від виконавчого органу Київської міської ради, Департаменту промисловості та розвитку підприємництва, які прозвітували, що у минулому році у нас в Києві зареєстровано величезну кількість зростання фізичних осіб-підприємців, які працюють за третьою схемою. Якщо, наприклад, у 2016 році їх було 363 тисячі осіб, то за 9 місяців 2017 року їх стало 413. Ви пригадуєте історію кінець 2016 року, початок 2017-го, масове закриття ФОПів, коли вони не могли працювати, тому що введені ЄСВ просто їх вбило. Принаймні, залишилися ті, які змогли працювати. Ринок, він працює за своїми правилами. Він, звичайно, що пристосовується до тих законів, які ухвалює держава і влада. Але він працює не завдячуючи, а всупереч. Бізнес працює всупереч, це є доконаний факт. І, звичайно, що ця схема, яка от ще поки що залишається у законодавстві, вона може, перепрошую за це слово, схема, тому що це законне відношення, законні відносини господарських об'єктів господарювання. Так. То вони її і використовують, не порушуючи закон. Але якщо рано чи пізно стане питання, про що, власне, говорить МВФ, закриття ФОПів, звичайно, сьогодні і Петро Порошенко, і влада абсолютно відкидають це питання, вони не говорять про те, що вони будуть згодні на це, принаймні, поки що. То як потім буде розвиватися бізнес, я не знаю, тому що, принаймні, сьогодні ми мусимо говорити по факту, що хоча і є певна кількість робочих місць у нас в Україні, які не заповнені, є вакансії, люди виїжджають на заробітки за кордон, але в таких умовах бізнес змушений платити вищі зарплати, сплачувати більше податків, і він не в змозі буде виживати. Це елементарні закони економіки, порушуючи які ви
просто вбивається малий і середній бізнес України. Я з вами погоджуюсь, пане Валерію, цілком. Але давайте повернемось трохи до наших реалій. Якщо дійсно у разі прийняття цього законопроекту, як все це буде викриватися, але ж такі, теж не хочу говорити на це, схеми працювали вже багато років. Як вони будуть, як чи зможуть вони взагалі от виявляти? Елементарно зможуть, тому що, знову повертаючись до податкового кодексу, ви не маєте права надавати послугу, якщо ви перебуваєте на другій групі ФОПу, юридичній особі ТОВці. Це заборонено законом. Я хочу запитати, чому? От що це за дурня, без перебільшення? Так. Тому що вони вбачають в цьому якусь схему, за допомогою якої ви можете відмивати гроші. Да, підприємство, яке працює з ПДВ, сплачуючи ФОПу за надану послугу, яке не працює з ПДВ, зобов'язане сплачувати ще і податки. Може це віднести на затрати. І дійсно тут виникає нібито схема для того, що ви можете легалізувати гроші і займатися так званим обналом. Але перепрошую, шановна влада, якщо ви хочете, щоб таких схем не було, зробіть нормальні податки. Не може підприємець платити 44 копійки на 1 гривню податків. В Україні при такому рівні внутрішньовалового продукту і такого розвитку економіки це не нереальна цифра. Ніхто платити таких грошей не буде. А, до речі, яким підприємствам першочергово очікувати такі подібні перевірки? На якого, перш за все, буде в полі зору, які підприємства, компанії? Говорять про IT-сферу, але це не лише IT-сфера. Це і інші компанії, в яких дуже висоті великі обороти. І це характерно для всіх великих, для всього великого бізнесу, і в тому числі середнього, де є оформлені ФОПи. Будуть виявляти трудові відносини. Якщо ви двічі підряд за 2 місяці заплатили, наприклад, гонорар за надані послуги, у вас вже є підстави на рівні закону звинуватити в тому, що ви використовуєте сіру схему по відмиванню коштів, несплаті податків і все решта. А проблема заключається лише в одному – збільшенні, повторюсь, дохідної частини за рахунок розвитку бізнесу, надавання йому сприяння, а за рахунок збільшення податкового навантаження. Ви кажете, так ми ж не збільшуємо податкове навантаження. Добре, в такому випадку візьміть, забороніть ФОПа. На це ви не йдете, тому що це не традиційний крок. Що тоді робити компаніям? От у разі чого, якщо буде прийняття, що взагалі, чи очікувати дійсно і проблем з цих закриття і все таке інше? Низка компаній, звичайно, не зможе вирішити цю проблему. Я в цьому навіть не сумніваюся, і будуть вимушені закритися. Ми цього очікуємо. Низка компаній, які мають іноземний капітал, вони, звичайно, переведуть трудові відносини ФОПів, які в них працюють з іноземними нерезидентами. І в цій частині поки що законодавство, поки що, я наголошую, але ніяких обмежень не ставить. Звичайно, що вони будуть змінювати робочий графік, якби не прив'язувати там вашого ФОП найманого працівника до якихось зобов'язань і в такий спосіб там легалізувати його. Бізнес завжди шукає схеми, як йому вижити. Я завжди говорив, не заважайте бізнесу працювати. Він сам напрацює, заробить гроші і для себе, і для держави. Дайте йому свободу. Натомість у нас закінчився мораторій. 17 тисяч перевірок. Сьогодні бізнесмени з острахом перевіряють свої дані, чи вони потрапляють туди, чи не потрапляють. Тому що будь-який підприємець, який приїжджає з-за кордону і дивиться нашу бухгалтерію, він вражений. Він не розуміє, от і стоси паперів, які веде сьогодні бухгалтер, це і кадри, це і охорона праці, це і пожежна безпека, це і первинна вся документація, яку ти зобов'язаний зберігати щонайменше 3 роки. Вибачте, де це все тримати? Як фізична особа-підприємець здатна це робити? Так не повинні робити. Повинні, згідно чинного закону, знову є інструктивні листи ДФС, ви зобов'язані це робити. Як ФОПи далі будуть жити, я не розумію. Пане Валерію, в нас час вичерпано, вимушені закінчувати цю, але це потрібна і цікава дуже розмова, за що я вам дуже дякую і за обґрунтовані відповіді на питання. Про запропонований закон від Мінсоцполітики заборонити використовувати цивільні відносини між компанією та фізичною особою-підприємцем замість найму такої особи на роботу говорила з Валерієм Клочком, економічним експертом. Залишайтеся з першим діловим.